На стендах яскраві приклади фотоісторії про те, як в історичному місті дерев'яні двері і вікна замінювали на пластикові чи металеві. Наскільки вони красиві були з різьбою, з цікавою ковкою, заскленням, і настільки примітивно і просто воно тепер виглядає. Силами ініціативи «Франківськ, який треба берегти» в Івано-Франківську вже відреставровано чимало дерев'яних і металевих дверей. Тож Марія Козакевич вирішила ще й популяризувати серед містян бережне ставлення до архітектурної спадщини. Теж бачимо, наприклад, на Січовій стрілці дуже красиві були двері і ковки. І різьба, і наскільки воно зараз от виглядає. Ну, дійсно, ми втрачаємо своє обличчя, втрачаємо якусь свою архітектурну унікальність, те, чим би мали ми захоплюватися, показувати своїм дітям, показувати гостям міста. Аби показати красоти архітектурного ансамблю міста, яких щоразу стає менше, Марія Козакевич ініціювала встановлення на двох локаціях у місті – біля ратуші та на 100-метрівці – спеціальних стендів. Їх вдалося виготовити за грантові кошти німецького товариства ГІС. Вигляд міста зовсім змінюється, як такі кладуть пластикові чи металеві жахливі двері чи вікна. Але треба і з практичної точки зору дивитися, бо дерев'яних більшість вони нормально не закриваються, протяг там завжди не замикається. Реставрувати потрібно, але якісно. Стенди доступно розповідають про те, як потрібно доглядати щодня за архітектурними елементами. Більшість цих вікон піддаються реставрації. Якщо ж вони дійсно в такому поганому стані, то можна зробити просто копію. Але в той же час у людини з'являється питання, що це дорого коштує. Так? Тому, як на мене, тут має спрацювати, напевно, така співпраця містян, які розуміють цінність цих речей і не хочуть замінювати на пластик, і міської влади. Європейські фахівці, каже Марія, вже довели, що заміна вікон на пластикові шкодить старовинним будинкам. Старовинні будинки вони мають певну таку свою систему вентиляції, і пластикові вікна настільки просто закупорюють, вони настільки щільно закривають оцей повітрообмін, він не відбувається, будинок просто не дихає, і через це з'являється плісінь, з'являється грибок. Є й щасливі приклади, коли старовинні двері, які колись змінили пластиковими, так і вдалося знайти. Ці двері не практичні вони, літом спека, вони розходяться, закрити не можеш, гриб. Маємо, грюкаємо, не знати, чи вони довго витримають, як так вони будуть стояти. А дерево і дерево, причому то були масивні, корпус такий старовинний, дійсно, і двері підходили відповідно. А це, так, я знаю, це ніби старовинне, а то хотіли осучаснити чи як. Донедавна автентичні висіли на стіні закладу харчування у підвальному приміщенні. Невдовзі повернуться на своє законне місце. Повернути красиві вхідні двері також вдалося і в будинок на Шашкевича, 5. Їхню реставрацію співфінансували мешканці і підприємці, які поруч мають магазин. Тепер легко дуже вони відкриваються, можна на ключик закрити їх, щоб ніхто чужий не заходив. За словами реставратора Сергія Полуботька, івано-франківці здебільшого не стежать за тими скарбами, які мають поруч з собою. Треба звертатися до нас, до ініціативи, за порадою, в першу чергу, щоб ви прийшли, поговорили, дослідили об'єкт, в якому він стані, і намітили якісь кроки. Аби не втрачати архітектурні цінності, в Івано-Франківську повинна бути розроблена програма співфінансування міського бюджету і мешканців по реставрації автентики. Адже Івано-Франківськ – історичне місто, а пам'яток архітектури в ньому залишилось не так уже й багато, і кожну варто берегти.